Зазначу декілька прикладів на виду. Директор, наприклад, до суду спрямовані кримінальні провадження відносно директора ТОВ «Чисте місто ЕКО», за вказівкою якого підроблено документи про надання послуг з вивезення рідких побутових відходів 108 мешканцям, увага, пільговикам, ми вже не брезуємо нічим, збитки місцевого бюджету склали майже мільйон. Директора приватного підприємства, яке заволодів бюджетними коштами Глобинської міської ради під час капітального ремонту будинку культури, те, про що казав керівник Держаудитслужби, найчастіше під час ремонту, збитки майже мільйон.